купаю конфети з предсказаннями. Марічка торгує цукерками як справжня продавчиня, але й сама поласувати солодким не забуває. Передбачення писала її мама, а дівчина перевіряла, щоб було тільки щасливе. Маленькі листочки, на них предсказання. Здесь написано: вірь і терпи. Время і терпіння вас ждуть много сюрпризів. На набережні просто неба більше 25 стелажів. Одяг, взуття, аксесуари. Хтось професійний дизайнер, а хтось просто приніс речі із власної шафи. Цьогоріч ярмарок збирає гроші, в тому числі і на поїздку дітей учасників АТО до Шотландії. З такою культурною цілею, з образовательною, безумовно, з цілею, щоб вони там віддихнули і немножко как бы расслабились, окунулись в другую атмосферу. В отличие от той, которая здесь царит и в семьях погибших, раненых наших ребят. Інший привід для ярмарку – сумний. Мы еще в этот раз собираем на помощь семье погибших жителей Днепра, наших хороших знакомых, Жени Кубика и его жены Насти. Они попали в аварию в Греции, Женя погиб, а Настя сейчас в больнице, и у них еще остался маленький ребенок. Охочих допомогти знаходиться чимало. Минулого року Олександра і сама була на такому ярмарку продавчиною. Торгувала книжками та вініловими платівками зі свого архіву. В цьому році вже нічого було приносити, вирішили прийти посмотреть, що люди принесли. Я дуже удивилась, що є люди, яким теж це подобається, яким це теж потрібно. Тому здорово. А після вдалого шопінгу можна і перепочити. Неподалік Юлія з подругою пригощають домашнім лимонадом і власноруч приготованими смаколиками. Повністю все натуральне. Ну от як вдома для себе готуємо, отак і зробимо. Трогають проблеми України і хочемо максимально приймати участь в її відновленні. По завершенню ярмарку кожен з учасників та учасниць віддасть частину зібраної суми, скільки вважатиме за потрібне. Юлія Трофімова, Андрій Райський. Новини 9 каналу.